Тимур, привіт. Грудень, затори, робота на зйомках по 12 годин. Знаємо, часто просто немає сил підбити підсумки року. Та й 2021 був тим ще міцним горішком. Довелося мужньо балансувати між локдауном і власним рестораном. Іноді спати в дитячому ліжку. Вставати на зйомки раніше за весь світ. А от ремонт у квартирі, як назло, навпаки, триває довше за вічність. Але на кожне випробування у нас є контраргумент. Твої досягнення і добрі підсумки року. Сідай зручніше, ми все зробили за тебе. Цього року ти став ведучим проєкту «Твій день на 1+1», аби наші ранки були по-справжньому добрими. Ти став ведучим шоу «Маскарад» і «Міс Україна» 2021 та головним у наших серцях. Коментував фінал Євробачення у прямому ефірі і не стримався не підспівати «Go A». Був з дружиною на морську у Стамбулі, танцював на кожному кроці і плавав на яхті. Був найкращим батьком для Мії і Марка. І твоїм фанатам також є що сказати. Ти торкався своїми словами струнок душі, заряджав енергію в ранковому шоу, зробив Євробачення ще веселішим, був зірцем і натхненням у кар'єрі. А ще прикладом тепла і дружньої сім'ї. Ти і є головна новина цього року. Давай зробимо 2022 ще світлішим. Дякуємо тобі за тебе.